ескізи одягу, інтер'єру і ландшафту, а ще колекція одягу і креативні ідеї з графічного дизайну. На фестивалі «Синтеза мистецтв» свої роботи представили дизайнери трьох міст – Хмельницького, і польських Бидгоща і Познання. Автори, студенти, викладачі тамтешніх вишів. Від Хмельниччини свої найкращі роботи презентували дизайнери Хмельницького національного університету. Работа от Хмельницкого было много, потому что это и работы по интерьеру, и графический дизайн, реклама, и работы по рисунку, по живописи наших преподавателей, студентов. Это были эскизы по дизайну одежды и была коллекция одежды. Фестиваль «Синтеза мистецтв» відбувається двічі на рік – у квітні в Бидгощі і в вересні в Хмельницькому. Традиційно родзинкою наших дизайнерів є колекція одягу. Поляки приїжджають к нам, їм дуже подобається наша дизайнерська школа. І вони говорили, що дуже дуже школа у вас. Їм подобається наш дизайн одежди особливо. І ми тут і на манекенщицях показуємо покази. Їм дуже подобається. Вони були в нашому музеї. Вот. У них дизайна одежды нет. У них есть промышленный дизайн и есть дизайн графический. А от польські колеги, каже Ірина Банова, не перестають дивувати оформленням робіт. Вони вчаться у нас, а ми вчимося у них. Вони дуже вміють красиво оформляти дизайнерські роботи. Ведь мало зробити роботу, треба її ще красиво подати по-дизайнерськи. От ми цьому у них вчимося. Наступний фестиваль «Синтеза мистецтв» чекають вже в Хмельницькому. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.